200 років тріумфу. Під такою назвою в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна відкрилася виставка, присвячена 200-літтю видатного художника-мариніста Івана Айвазовського. Гости експозиції в образі самого митця зустрічав студент Юрій Кудаков. В нього була почесна та відповідальна місія. Познайомити з виставкою робіт Івана Константиновича, познайомити з його біографією і його как бы творчеством на протяжении его такой долгой жизни. На выставке представили 16 живописных та один графічний твір з колекції музею. Серед них роботи Івана Айвазовського та художників, які в нього вчилися, а також його сучасників та послідовників. Створити морську атмосферу допомогли експонати Миколаївського обласного краєзнавчого музею, макети вітрильників, світлини та інші предмети. Іван Константинович не тільки мав відношення к нашому місту як головний художник Чорноморського відомства, но он був ще в родстві з нашим городським головою Олексієм Миколаївичем Соковніним. І тому, вкапування в такі, казалось би, мелочі, а це приводить до того, що ми розуміємо, що це рідний нам чоловік. Іван Айвазовський мав вірменське походження. Вірменська діаспора дуже пишається великим художником. Айвазовський не тільки рисував море, да, і морські пейзажі. Він рисував ікони, у нього є і інші пейзажі, і самої Арменії. І це просто прекрасний повод вспомнити і вернутися до нашим корням і показати, що Арменія і армянський народ мають огромное количество выдающихся людей, личностей, которые жили, творили. Их имена – это имена с мировым значением. Я очень рад, что на вашей земле, на Украине, его так принимают, так любят и восхищаются. Наталья Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.